утворення чорної діри, зіткнення з астероїдом, природні катаклізми. Нині вигадано більше десятка сценаріїв кінця світу. Найближча дата – 21 грудня. Чи вірять черкащани у близький апокаліпсис, розкажемо у програмі «Актуальний репортаж». Розмови про загибель світу розпочалися ще у 2003 році. Тоді деякі дослідники заявили, що планету Нібіру, яку відкрили древні астрономи, рухається в сторону Землі. Перша дата катастрофи була призначена на травень 2003 року. Після цього кінець світу відклали до грудня 2012. Тоді до версії апокаліпсису додалася ще одна. Циклічний календар індійців майя закінчується цьогоріч зимовим сонцестоянням. Втім, вірять у це не всі. Я така оптимістка. І думаю, що ми будемо жити. Взагалі не вірю. А ви? Він буде, мабуть, ну, ми цього не застанемо, ми побачимо. Нема таких предпосилок, що я не вірю. Ні, не вірю. Вже було оцей багато таких, ну, говорили вже багато разів, що буде кінець світу, і до сих пор його не стався він. Говорили, що вже був, повинен бути. Це більше питання обґрунтування. Якщо фінансовий, то він неминучий. Тут питання віри не йде. Якщо біблійний, він буде, ну не скоро. Це таке важке питання. Чомусь не віриться в кінець світу. Це брехня просто. Зміни на 2012 рік заплановані не лише у календарі майя. Більшість нумерологів переконані, у найближчі три роки на людство чекають випробування. Ірина Буняк вже 5 років вираховує людські долі за датами народження. Каже, кінця світу у запланований день не відбудеться. Але 2012 рік – це початок ери нового мислення. Про це свідчить порядок цифр у році. Двоєчки – це наша дуальність і, скажем так, как раздвоение личности у нас есть. Дуальность – это день, ночь, мужчина, женщина, добро и зло. Вот в этот период двоечка как раз будет двигаться от материи к духовности. Нолик обозначает это как раз вот этот перескок сознания, скачок сознания, если правильно. В каждом человеке единичка обозначает это божественность и начало. Это просветление и наши новые знания. И опять же двоечка, которая опять делает это раздвоение между миром материи и духовностью. Опять же мы приближаемся к духовности. Это получается двоечка. Мы немножечко раздвоились, приблизились, да, нолик это мы... Сознание расширились у нас, скачок произошел. Единичка – это у нас просветление. А, мы поняли, как правильно надо поступать. И опять же вступили в двоечку и пошли правильно в том направлении, которое нам показывает наше Высшее Я, наше Божественное. Водночас нумерологи запевняють, у новому тисячолітті людство вже почало змінюватися. З часом менше уваги ми приділятимемо матеріальному становищу, зосередившись на духовному розвитку. Особливо актуальним це буде для черкащан, стверджують фахівці. Черкащина – дуже сильний енергетичний край, прежде всього, тому що ми знаходимося на історичній землі трипольської культури, плюс у нас наше казачество. Є міста сили дуже сильні. И потому мы, как жители этой земли, мы просто берем энергию от земли, и она нам помогает проходить эти сложные моменты. Вот самое главное – вспомнить наши корни. Вот, потом, что еще могу добавить? Сейчас будет открываться очень много у всех творчества, талантов, где у кого какие были, так скажем так, затаенные знания. Это все будет у людей открываться. Самое главное – слушать свою интуицию и не бояться. У священнослужителів своє бачення ситуації. Вони вважають, що кінець світу не буде наслідком природних катаклізмів чи будь-яких астрономічних явищ. Причиною буде моральне падіння людей, тяжкі гріхи та беззаконня. А підсумком цього падіння стане прихід Антихриста – людини, яка за допомогою диявола отримає владу над світом. Його правління триватиме 3,5 роки, після чого відбудеться друге пришестя Ісуса Христа. Саме він і покладе край владі гріха, запевняє архієпископ Черкаський-Чигиринський владика Іоанн. У церкви завжди одна і та ж позиція. Ми опираємось і радимо всім, взагалі не тільки віруючим, а й невіруючим, опиратися на достовірні відомості, які ми маємо від самого Бога і Творця. І ці відомості написані чітко в Священному Писанні, у Откровеннях, які, зокрема, в посланнях святих апостолів про кінець світу, в Откровенні Іоанна Богослова, який називається Апокаліпсисом. Сам Апокаліпсис – це не кінець світу, це є Откровення. І в цих Откровеннях чітко говориться, що обов'язково буде кінець світу.
І від цього кінця світу неможливо сховатися ні в бункерах, ні будь-яким іншим чином. Він настане для всіх, хто живе на землі. Коли ми говоримо про 21 грудня, то однозначно ми заперечуємо, що це буде в цей день кінець світу. Поняття кінця світу існує не лише у православній релігії, кажуть філософи. Одна із світових, перша світова релігія – буддизм, яка взагалі проголошує про те, що існує процес трансформації, але не існує процесу початку, не існує процесу завершення. З буддийської точки зору ми можемо перейти до наступної категорії, тобто кінець світу з точки зору етичної категорії, тому що за великим рахунком ми сьогодні маємо шалену соціальну кризу, ми сьогодні маємо шалену світоглядну кризу. І тому кінець світу як завершення і початок всього доцільно поєднувати з категорією, яка сьогодні відноситься до категорії модних, це трансформація суспільства. Трансформація суспільства ніколи не буде відбуватися без відповідних трансформацій, перш за все індивідуальної свідомості, ну, в другому рівні, безперечно, суспільної свідомості. І ось тут у нас є підстави для значної долі оптимізму. Цей оптимізм пов'язаний з чим? Тому що на зміну новому, на зміну старому обов'язково приходить дещо нове, яке повинно мати геть зовсім іншу якість, ніж та, що була попередня. Таке явище, як кінець світу, це феномен, який по-різному трактується з наукової та релігійної точки зору, стверджує доктор філософських наук Анжела Бойко. І саме поняття кінця як завершення дає нам можливість сподіватися, що все ж таки людство пройде процес очищення, і ми вийдемо на якісно інший і новий рівень. В даному випадку я не стільки песимістично налаштована, тому що я так думаю, що як представник українського суспільства і соціуму в цілому, ми вже всі очікуємо, коли ж настане той етап трансформації, все ж таки ми будемо добріші один до одного, і наша здатність до розвитку, вона набуде свого апогею. В даному випадку хочу сказати, що кінець світу і знову-таки категорія початку і можливості для нових початків сьогодні як ніколи широка, тому що і наше з вами спілкування, хто володіє інформацією, той володіє світом, можливості людини перетворювати ту інформацію, яку вона має. А ця інформація може сягати своїм корінням в сиву давнину, може сягати своїм корінням буквально секунду назад, яку ми отримуємо, правильна її трансформація для себе особиста. І потім реалізація в суспільному битті, безперечно, повинна викликати тільки позитивні зміни. Думки про кінець світу часто стають причиною депресії, кажуть психологи, хоча розмови про близький апокаліпсис значно рідше є наслідком страхів та неврозів, аніж очікування соціальних та економічних потрясінь. А дехто навіть свої невдачі та небажання щось змінювати списують на близький апокаліпсис, каже Любов Жеребньова. Думки про кінець світу, напевно, це є вираження суспільних думок про те, що ми не хочемо відповідати за власне життя. І найкраще просто сидіти біля річечки і чекати кінця світу, тому що при цьому не потрібно нічого робити, підніматися з місця і щось змінювати, взагалі рухатися. Можна сидіти і чекати. Щодо кінця світу, як ми можемо відслідкувати кінець того, свідками початку чого ми не є? Поняття кінця там чи початку світу є чимось таким, як то кажуть психологія, апокаліптичним видінням, яке досить часто переслідує тих людей, які схильні пасивно поводитися в житті. І вони хочуть пояснювати всі свої успіхи або неуспіхи, і найчастіше неуспіхи, якимись зовнішніми обставинами. Тим, що щось не склалося, не так зірки стали, щось завадило, а самі вони хочуть конкретних порад, хочуть рецептів, хочуть, щоб манна небесна раптово пролилася з неба, але здебільшого так не буває. Дехто на кінці світу навіть заробляє. Загальна паніка вигідна для різних торгових мереж та компаній. Вони оголошують спеціальні пропозиції до 21 грудня. Так у Росії випустили набори для зустрічі кінця світу з назвою «Гірше не буде». Так за 900 рублів жителі Томська могли придбати гречку, шпроти, горілку, свічки, сірники та й необхідніші медикаменти. Пожвавлення помітне і серед турфірм.
Зазвичай кожного року трошки пожвавлюються люди, хочуть трошки зекономити гроші, повідпочивати десь перед Новим роком, тому що на Новий рік доволі високі ціни. Але в цьому році дійсно попит зріс, тому що планується в нас по графіку кінець світу. Тому люди саме хочуть цю дату провести десь в приємній обстановці, на теплому морі. Ну, в цьому році питають, як зазвичай, Єгипет. Популярний дуже напрямок Шрі-Ланка, Індія дуже багато людей їдуть, ну, цікавляться також і Карибським басейном, ну і, звичайно, хід продаж в цьому році – це Арабські Емірати. Незважаючи на велику кількість рекламних пропозицій, черкащани до наближення апокаліпсису ставляться скептично. Навірно, начало буде, а не кінець. Начало нового світу. А коли? Коли? А коли планують? Ну, 21 грудня. Ну, для нас це, з цього дня ми починаємо, якби, що чекати 21 грудня? Треба починати вже жити. Звісно, не вірю. Ну, розмови всякі ходять, і, в общем-то, переслушуєшся к этому. Ви знаєте, з юмором смотришь на это. Хоча, ну, от календарь має, в это віриш, що закінчується срок його, як говориться, круг, да? Вот. Ну и какие-то катаклизмы бывают. Но мы настолько привыкли к катаклизмам, если не какие-то природные явления, то другие. Поэтому, знаете, спокойно. Во всяком случае, спички, свечи не покупаю. Не може кінця світу бути. А чого? Чого? Ну, тому що я вважаю, що кінець світу буде тільки тоді, коли якесь космічне тіло зіткнеться з землею. А по-другому не може бути. А от у деяких країнах світу до кінця світу готуються серйозно. Наприклад, на півдні Мексики італійці збудували міні-місто на 24 будинки. Їх стіни здатні вберегти помешкання від спеки, холоду, вогню та радіації. Такі оселі продають тим, хто хоче врятуватися від кінця світу. Окрім цього, італійська фірма збудувала у Мексиці бункери. Місця в них замовляли близько 1000 осіб. А на пляжах Куби нащадки майя разом із місцевими жителями проводять спеціальну церемонію для позбавлення негативної енергії. Этим ритуалом мы готовимся к 21 декабря, дню, когда, согласно предсказаниям многих людей, наступит конец света. В то время два мира будут жить рядом – мир счастья и мир несчастья. А от фахівці НАСА у даті 21 грудня нічого поганого не вбачають. Вони запевняють, поки сонце не погасне, життю на планеті нічого не загрожує. А цього не станеться в найближчі 4 мільярди років, переконують науковці. Щодо планети Нібіру, спеціалісти запевняють – це лише міф. Якби вона загрожувала Землі, астрономи вже давно розгледіли б цю невідому велику планету. Вчені переконують, у закінченні календаря майя немає нічого катастрофічного. Цього дня, 21 грудня, лише завершується черговий цикл, після якого обов'язково розпочнеться новий.